Спиридон Черкасенко. Де тихі води, де ясні зорі. Де тихі води, де ясні зорі. В душі, як в пустці, ридає сум. Гнітять негоди, гнітять суворі, холодні хмари холодних дум. Де ясні зорі, де світ зелений, морозом віє з далеких гір. В душі, як в морі бурун страшенний, льотує грізний тяжкий докір. Де світ зелений, де мир хрещений, туман крівавий клуботить в сні, і крик шалений, непримиренний, знов крає серце на чужині. Хучій додому, там в хмарах зорі, там тихі води повив туман. Розвіємо в тому, в яснім просторі, загоїм болі сердечних ран. Переможного миру вам!